Артилеристи 45-ї окремої артилерійської бригади знищили гаубиці Д-20 та особовий склад противника за допомогою контрбатарейного вогню. Важливо відзначити, що знищення ворожої артилерії відбулося в результаті спільної операції з аеророзвідкою 63-ї окремої механізованої бригади. Підрозділ аеророзвідки успішно виявив місце знаходження ворожих гаубиць та передав координати артилеристам. Цей епізод був зафіксований на заході від Кремінної, Луганської області. У цій операції використовувалися колісні самохідні артилерійські установки «Арчер» виробництва компанії «Bay Systems». Завдяки своїй мобільності та швидкострільності гармати з автоматичним заряджанням, «Арчер» ідеально підходить для ведення контрбатарейного вогню. Розгортання артилерійської системи займає всього 20 секунд, після чого «Арчер» готовий до стрільби. Важливо зауважити, що процес розгортання самохідної артилерійської установки повністю автоматизований. «Арчер» здатний здійснити 3 постріли за 20 секунд після розгортання та випустити весь боєкомплект в автоматизованій укладці у 21 снаряд за 3 хвилини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.